Вітаю глядачів програми «Постфактум». У студії Ірина Зінченко. Сьогодні на початку випуску такі теми. З операційної на фронт. Їдемо швидко, але акуратно. Останавливаємося возле наших. Поїхали. Дишемо добре. Будні військового медика з Кривого Рогу. Від ідеї до результату. Я дуже вдячна, що ми можемо розпочати культуру ігор саме із Кривого Рогу. Майже 120 переможців грантової програми отримали кошти на власну справу. Аферисти в месенджерах. Буквально десь дня через 3-4 у мене був зломан телеграм-канал. Як кібершахраї грають на прагненні взаємодопомоги серед українців. На зміну стерильним халатам – однострій, на зміну бейджам – шеврони. Замість комфортабельних сучасних операційних – підвали або тісні автівки. Умови роботи багатьох українських медиків за останні 2 роки зазнали кардинальних змін. Нині вони – військові лікарі, котрі не стоять осторонь української боротьби, а займаються тим, що вміють найкраще – рятують життя. Олег Гендриксон дізнавався про будні медиків на війні. Гавдан Вадим Миколаївич, лікар-хірург, місто Кривий Ріг. До 2022-го його однострій був не в камуфляжних тонах. Білий колір уніформи – неодмінний атрибут тих, чия професія – порятунок людських життів. До повномасштабного вторгнення я працював лікарем-хірургом в хірургічному відділенні 16-ї міської лікарні, після чого я змінив спеціальність, перейшов працювати онкологом-онкохірургом в Криворізький онкодиспансер. Білосніжний халат і жодного шеврона. Все це поки в недалекому, але все ж минулому. Нині Вадим – військовий медик. Це був поклик, моя громадянська позиція. Я вважав, що це правильно – стати на оборону своєї країни. Тому вирішив вступити до лав Збройних сил. Всі близькі, рідні переймалися, але це було потрібно, і я вважав це своїм обов'язком. Перша надана допомога, перші врятовані життя були неподалік від рідного міста. Далі – дедалі гарячіші позиції. До такої роботи, звісно, ніхто не був готовий, але всі ми швидко адаптувалися разом зі своїми колегами під цей непростий час і почали адаптовувати свої навички до нинішніх реалій. Почали ми працювати за межами Кривого Рогу, перейшли на Херсонський напрямок, пройшли повністю всі активні дії, які там були. Деокупацію населених пунктів сусідньої Херсонщини Вадим бачив на власні очі. Згадує, саме з цими моментами пов'язані чи не головні емоції першого року війни. Люди були раді нашим, які заходили на деокуповану територію. А щодо військових, то можу сказати, що це навіть важко дивитись на цих людей, те, що вони пережили, те, що вони відчули на собі. На Херсоні дуже багато було цивільного населення, яке постраждало від військових дій. Далі – дорога на Донеччину. Зона відповідальності – одна з пекельних ділянок фронту. На Донеччині ми працюємо переважно на Бахмутському напрямку, де надаємо допомогу нашим військовослужбовцям, які були поранені, а також цивільним мешканцям того регіону. Проводимо евакуацію безпосередньо з першої лінії, стабілізуємо поранених, надаємо першу невідкладну лікарську допомогу. І наша мета основна – це стабільних поранених доставити до найближчого шпиталю, де буде надана вторинна кваліфікована лікарська допомога. На цих кадрах ті самі стабілізаційні процедури. Так, не в тихій і теплій операційній. Часто в умовах, коли прилетіти може і по самих медиках. Та для них головне – зробити усе, аби пацієнт вижив. Вова, їдемо швидко, але акуратно. Останавливаємося возле наших. Хорошо. Поїхали.
дихаєш хорошо. Переважно це уламкові поранення, міновибухова травма, також кульові, але все ж таки більшість це уламкові. Уламкові поранення також бувають різного ступеню ураження, від дрібних до масивних. Наша задача як лікарів – це безпосередньо надати невідкладну допомогу, провести протишокові заходи та стабілізувати хворого, зупинивши кровотечу. Також знеболити та довести до найближчого лікарняного закладу – це військові шпиталі, як правило, де можна надати вже невідкладну кваліфіковану допомогу. Час на вагу золота. На війні ці слова сприймаються буквально. У нас є правило – це золота година, протягом якої ми маємо доставити важкого пораненого до шпиталю. Там, де ми працюємо, також мешкають цивільні, які, на жаль, також потрапляють під обстріли, і ми вимушені надавати їм допомогу. Це переважно ті люди, які відмовляються покидати своє житло, навіть в зоні бойових дій, незважаючи на ризики для свого життя. Здається, в таких умовах просто неможливо зберігати спокій. Вадим із цим сперечається. Каже, людина звикає до усього. Тим більше, якщо знає, як відволіктися від тяжких думок. Гумор, емоції, колеги з гарним настроєм та рідні. Який він гумор у військових, у медиків? Так розумію, що він такий більш чорний. Так, гумор у нас різний буває, але... Нам завжди весело. Ми з позитивом виконуємо свою роботу. На класичне питання від журналістів про повоєнні мрії Вадим відповідає, як і більшість військових. Професію, каже, не залишить за жодних умов. Першочергово, звісно, це хочеться відпочити, взяти відпустку та помандрувати. Ну, а після того повернуся в лікарню, де буду продовжувати працювати. Саме цього я прагну, щоб в мирному житті продовжувати працювати лікарем та оперувати, займатися своєю справою. А поки попереду непрості, але такі важливі для побратимів будні військового медика. Важка рутина, якої не бажав би жоден лікар, триває. Герої, які змінили білі халати на камуфляж, продовжують рятувати життя. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Постфактум. Близько 150 представників малого та середнього бізнесу Кривого Рогу стали переможцями спільного проєкту Ради оборони та мерії Кривого Рогу з організацією Save the Children і фондом «Слов'янське серце». Підприємці отримали гранти на розвиток власної справи. Більше про них та їхні реалізовані ідеї розкаже Юлія Вітряк. Настільні ігри як альтернатива електронним гаджетам. Хтось знає це на них ще з дитинства. Дехто познайомився в час епідемії коронавірусу. Для багатьох людей настільні ігри є улюбленим родинним дозвіллям. От тільки майже всі вони зарубіжні. Налагодити виробництво в межах своєї країни криворіжцям допоміг грант. Це Михайло і Владислава. Відтепер вони – підприємці. Близько 100 тисяч гривень, які вони отримали на відкриття власної справи, допомогли придбати обладнання для виготовлення настільних ігор та створити креативну майстерню «Енігма». Під час повномасштабного вторгнення люди, у тому числі і я, дуже хвилюються за своє майбутнє. І щоб якось відволікти і людей від страшних думок, є таке віконечко у інший фантастичний світ. Це настільні ігри. І дорослі, і діти, коли грають, вони відволікаються, вони переключають свою увагу. Завдяки грантовим коштам я змогла придбати фрезерний станок з ЧПУ-технологією. Коли я її повністю опаную, я зможу розширити свій асортимент виробами із дерева. Також ми плануємо залучати художників, які будуть робити кастомні фігурки для нас, кастомні коробки для упакування ігор, також робити аксесуари для ігор із фанери. Я дуже вдячна нашій міській владі за те, що вона шукає можливості для криворіжців втілювати свої мрії навіть під час війни. З матеріалами допомагають і інші отримувачі грантів. Вони теж тепер члени креативної команди.
Познайомилися з Владою та Михайлом на тренінгу. В мене з'явився грант, завдяки якому я можу виробляти вироби з деревини. Через це я вирішив допомагати їм. Поставляю іноді їм фігурки з деревини, та вони їх упаковують в ігри. Після цього вони їх відправляють. Від ідеї до комерційного успіху. Енігма розробляє власні ігри з нуля, а також модифікує світові зразки настолок, адаптуючи їх під українського споживача. За унікальність продукту відповідальний Михайло. В Європі в середньому кількість настільних ігор на одну родину приблизно 5 або 6. Тобто це зближує людей, зближує родини, вони можуть грати разом та розуміти один одного. В Україні зараз це тільки розвивається. Ми робимо ігри під замовлення. Тобто якщо люди хочуть щось своє, якщо людина приходить нам і цієї гри навіть ще не існує, ми її можемо зробити. Тому що наш девіз – це ми зробимо будь-яку гру. Якщо, наприклад, людини є тільки якась ідея, в неї немає ні ілюстрацій, ні матеріалів, ми також можемо цю ігру розробити. А також робимо переосмислення та редизайни інших вже популярних ігор. От, наприклад, як «Еволюція». Тож, це гра вже існуюча, але ми додали свої деякі правила, ми зробили повний редизайн гри, тобто вона виглядає трохи по-іншому, як я вважаю, набагато краще. І також це дає змогу людям пограти в різні версії цієї дуже популярної гри. Вже встигли протестити на практиці гру «Еволюція» учні Криворізького природничо-наукового ліцею. Відгуки схвальні. Діти розповідають, грають в «Еволюцію» не тільки під час повітряної тривоги в укритті, а й вдома. За малим та середнім бізнесом – майбутнє творчих видів діяльності. Так вважають у місті та всіляко підтримують підприємців у прагненні розвиватися. Звичайно, економіка Кривбасу, основа економіки Кривбасу – це гірничо-металургійний комплекс. Але ми розвиваємо і креативні індустрії. В нашому місті дуже багато талановитих людей. Це диверсифікація економіки, це і нові робочі місця, і можливість для людей гроші заробити. І це дуже важливо, особливо під час війни. І такі проекти по креативній індустрії – безумовно, нам дуже важливо робити з нашими міжнародними партнерами, які мають досвід, як це краще нам допомогти зробити. Ця грантова програма – результат співпраці Ради оборони та міськвиконкому Кривого Рогу з організацією «Save the Children» та фондом «Слов'янське серце». Дуже сподіваюся, що такі проекти будуть продовжуватися і допомагати українцям відновлювати економіку країни і забезпечити свою матеріальну безпеку. Хочемо висловити віддано подяку голові Ради оборони Вілкулу Олександру Юрійовичу та за весь адміністративний состав міської ради, за те, що сприяли організації даного заходу, за те, що були рядом, підказували, допомагали. Без їх підтримки було б дуже складно реалізовувати ці проекти у майбутньому. Отримувачі грантів розвивають бізнес і створюють нові робочі місця. В креативній майстерні «Енігма» знайшли себе два нові співробітники. Рустам – сирота. Він навчається на слюсаря, і ця робота для нього важлива. Це моя перша робота. Спершу здавалося, що буде важко. Я вже тут працюю 2 тижні, то все в мене добре, мені подобається. Добре, що в місті є де працювати для молоді. За це дякую. Роблю, що полюбляю, та в колективі з однолітками. Це дуже гарно для нас, тому що ми знаходимо спільну мову та все добре розуміємо друг друга та спілкуємося. Нині в розробці команди понад 500 настільних ігор. Хлопці і дівчата вірять, що незабаром в кожному куточку країни їхня продукція буде впізнаваною, а в майбутньому про ігри криворізького виробника дізнаються і за кордоном. Це новий цікавий напрямок для бізнесу в Україні. Це оригінальна ідея, яку ми можемо втілити. І я дуже вдячна, що ми можемо розпочати культуру ігор саме із Кривого Рогу завдяки нашій місцевій владі. Далі буде.
Грантові кошти вже другий рік допомагають Світлані Прохорович розвивати бізнес. Завдяки програмі підтримки підприємництва жінка відкрила власну хімчистку. Ми подалися спочатку на власну справу. Власне, цей грант допоміг нам відкрити бізнес і створити робочі місця та рухатися у цьому напрямі. Далі ми подалися, дівчата наші з виконкому Довгинцівського підказали, що є європейський грант від Слов'янського серця та Save the Children. Ми подали заявку, зробили бізнес-план, були відібрані, пройшли навчання та отримали цей грант. Завдяки цьому гранту ми втілили на своїй хімчистці систему вентиляції та обігріву. Вентиляція допоможе витягати ту хімію, неприємний запах, який є від хімії, скажімо так, від коли ми чистимо спецодяг. А опалення ми заощаджуємо на енергоносіях, тобто енергоефективність завдяки цьому з'явилась у нашій хімчистці. Окрім основного приміщення, у власності Світлани ще 16 приймальних пунктів по всьому місту. Спектр послуг різноманітний. За місяць через ці пральні машинки проходить понад 100 одиниць верхнього одягу. Та від однієї тонни речей приймає хімчистка. Плануємо масштабуватися, плануємо ще закупити обладнання для ремонту та хімічного чищення взуття. Зі шкірою не плануємо працювати, це точно, тому що шкіра зараз не та шкіра. Також ми надаємо в оренду брудопоглинаюче покриття. Це килимки, які лежать при входах у магазинах. Тобто ми працюємо вже з різними формами власності, з підприємствами і з приватними особами також. Можливість скористатися допомогою на розвиток бізнесу – велика підтримка, ділиться Світлана. Ці гранти, безперечно, допомагають. Саме в цьому гранті від Слов'янського серця і Save the Children я хочу виразити подяку місцевій владі, тому що Кривий Ріг – це перше місто, в якому відбулося запровадження цих грантів, і міська влада безпосередньо сприяла цьому. Тому за такі вагомі внески і підтримку для бізнесу у такий непростий час міська влада робить дуже багато. Юлія Вітряк, Денис Захаров, Олексій Правицький. Постфактум. Чи не можеш позичити 5 тисяч гривень? Скоро віддам. Отримавши таке повідомлення в Телеграмі, не поспішайте допомагати другу чи колезі. Цілком можливо, що вас розводять аферисти. Про кібершахрайство, яке буйно розквітло в Україні останніми роками, розкаже Дар'я Юськова. Наявність гаджетів та інтернету дає людині можливість йти у нову з часом, швидко та зручно дізнаватися будь-яку інформацію, а також надавати та отримувати різні послуги. Та інтернет-простір не завжди про безпеку. Він ще й широка платформа для діяльності шахраїв. Після початку Великої війни проблема шахрайства тільки загострилась. У поліції наводять статистику. Кожен п'ятий злочин в Україні скоюють аферисти. У Кривому Розі та районі таких правопорушень зареєстрували понад 2500. Більше як 600 випадків правоохоронцям вдалося розкрити. На тлі щоденних потрясінь грають на людських почуттях, вигадують нові досконаліші схеми ошукування людей і кіберзловмисники. Є дуже багато схем вчинення шахрайства. Це отримання доступу до різних банківських систем віддаленого керування рахунками, також взлом різних соціальних сторінок з подальшим вимаганням у родичів та близьких особи, яку зламали Інстаграм, Телеграм або іншу соціальну мережу, грошових коштів від її імені. Також різні способи під приводом купівлі-продажу товару в мережі інтернет. Останнім часом під прицілом кібершахраїв – користувачі різноманітних месенджерів. На минулому тижні потрапив на шахрайський гачок наш колега Валерій, ділиться. З таким зіткнувся вперше. Відповідь на одне повідомлення в Телеграмі стала причиною цілого ряду проблем. Мені прийшло сообщення, знайомий просить проголосувати за її дівчинку, дочку, участвують в якомусь конкурсі. Я пройшов по посилці, проголосував, там було голосування 2 чоловіка. Я проголосував, ну, в принципі, все,
и забыл за это. Буквально где-то дня через 3-4 у меня был взломан телеграм-канал. Я обычно на ссылки чужие не захожу, но здесь просто я человека знал. И как бы проголосовать за ребенка, вроде бы я подвоха не увидел никакого. Про те, що він у центрі шахрайської оборудки, Валерій дізнався за якийсь час. Работал, мені позвонили і сказали, що такої суми нету, можна там дати менше. Я спросив, о якій сумі йде річ. І, ну, говорить, ти ж писав телеграм-канал, просиш взайми гроші, 5,5 тисяч гривень. Я сказав, що я не писав, я відкрив телеграм-аккаунт, он уже был закрыт, то есть я попасть туда не мог. Я сразу кинулся, конечно, пытался восстановить, но уже дома я его как бы восстановил. Я зашел в интернет и написал в киберполицию, оставил заявление. И через час ко мне позвонили с местного РОВД, с местной полиции. И они приехали ко мне домой, я написал заявление, все составили документы эти. Говорят, что шансов не очень много найти. Ну, искать будем. Поки Валерій не мав доступу до свого телеграм-аккаунта, аферисти встигли надіслати повідомлення чималій кількості його знайомих та колег. Текст один – прохання позичити гроші. На жаль, знайшлися й ті, хто сприйняв за чисту монету вимоги шахраїв. Мені надійшло повідомлення з текстом «Привіт, можеш, будь ласка, мені позичити 5500 на 2-3 години». Ось, тому як я іноді можу позичити гроші цій людині, вона мені там потім віддає, тому в мене не виникло ніяких питань, я перекинула кошти, на що мені терміново просто одразу ж відповіли, гроші зайшли, дякую, я тобі віддам через пару годин. Ось. А потім мені зателефонували, сказали, не вздумай перекидувати гроші, тому що мій аккаунт зламали. А гроші я вже перекинула. У мене є кілька знайомих, яким повернули кошти. Тому в мене дуже таке позитивне ставлення. Все ж таки, я сподіваюся, що гроші повернуть. Ну і звісно, що тепер без особистого зізвону я навряд чи комусь гроші перекину. Таке ж повідомлення отримав і Іван. Надсилати гроші не поспішав, бо про таку аферу вже чув немало. Наша робота пов'язана з випадками численного інтернет-шахрайства. Ми у своїх репортажах завжди піднімаємо цю тему, яка турбує на сьогоднішній день дуже багато людей. Зважаючи на те, що я знав, що наразі він знаходиться на робочому місці, я вирішив перш ніж вірити цьому повідомленню, дізнатися, чи насправді це так. Я заходжу до нього в кабінет, і він мені повідомляє, що я вже не перший, хто йому телефонує або просто до нього звертається і розказує, що він отримав повідомлення подібного змісту. Ну і зрештою я дізнався про те, що так, Валерію довелося вирішувати цю проблему через правоохоронців. У поліції радять, в подібних неприємних ситуаціях діяти негайно. Потрібно намагатися відновити доступ до свого телеграм-аккаунту або іншого аккаунту. По-друге, з іншого телефону обзвонити всіх своїх близьких та знайомих з метою попередити їх про те, що якщо їм будуть надходити повідомлення від вашого імені про грошову допомогу, щоб вони не йшли на поводу шахрая та не скидали кошти, так як це є неправдивою інформацією. І основне – це звертатися до поліції. Як швидше ви звернетеся, тим швидше поліція буде реагувати і притягати шахраїв до відповідальності. Про методи покарання за подібні злочини розповідають правники. За кримінальним законодавством, як мінімум, це може бути штраф. Наймінімальніший штраф – це 34 тисячі гривень. Також може бути обмеження волі строком до 3 років або позбавлення волі там, від 3 до 5 років. Це залежить від суми збитку завданої, від... До речі, у військовий час більш жорстке покарання, тобто і більший штраф, і може бути позбавлена особа волі на строк до 5 років. І, звичайно, що в рамках кримінального провадження може відбуватися стягнення матеріальної шкоди, тобто тих коштів, які були
списані з рахунку, і моральної шкоди, яку вже визначає сама особа, яка є потерпілою. Викриття аферистів – справа непроста, зауважують фахівці. Та залишати такі факти без реакції не варто. Справи про саме шахрайство в інтернет-просторі, так, вони розслідуються досить складно, особливо якщо є певні рахунки, які досить складно відслідкувати, якщо це не просто картка там Приватбанку, наприклад, яка імена і за кимось закріплена. Це може бути складно. Але, в принципі, це можливо. І для цього необхідно звертатися до правоохоронних органів, необхідно отримувати статус потерпілої особи, так як було завдано майнові збитки, як мінімум, а ще моральні збитки. Ось. І така особа, вона буде краще, якщо вона користуватиметься правовою допомогою адвоката. Також, якщо особа має відповідний статус і входить до переліку категорій, вона має право на безоплатну вторинну правову допомогу і первинну правову допомогу. Ось тому я би радила звертатися людям спочатку до поліції, щоб зафіксувати, а потім до адвоката, щоб уже цю справу контролювати і якось на неї впливати в позитивному ключі. Дар'я Юськова, Вадим Діденко, Максим Пономарьов. Постфактум. Ви дивитесь «Постфактум». Наші журналісти готові розказати далі про таке. Нова сім'я, чотири я. Так доля вирішила, що ми зовсім не обирали. Родина телеоператора Рудани взяла відповідальність за долю двох дітей. Підтримай воїна. Збирали кошти на дрон для перемоги. Назбирали аж 28 тисяч. Діти-волонтери з 58-ї гімназії про благодійні акції у допомогу захисникам. Найкраще життя для дитини у родині, хай не біологічній, аби з відповідальними і люблячими батьками. Сім'я нашого колеги Олексія Васильченка взяла на себе відповідальність за долю підлітка Микити і його маленької сестри Руслани. Кажуть, будь-що прагнуть усиновити дітей, які нині під їхньою опікою. Історію нового життя брата і сестри в родинному затишку розкаже Вікторія Добровольська. Що? Цьом, даш мамі? Цьом? Даш? Анастасія – юрист за освітою. Олексій працює телеоператором на каналі «Рудана». Торік молода родина прийняла важливе рішення. Воно визрівало кілька років. Ми спілкувалися про це ще до того, як стали подружжям, коли зустрічалися. Ми вже обговорювали питання з приводу всиновлення дітей і великої сім'ї. Спочатку вирішили всиновити дитину. А потім як Бог дасть. Це не була якась там спонтанна думка, це не було щось таке необдумане. Настя хотіла про це і думала ще з дитинства, а в мене була така думка, що це нормально, тому що в мене у батьків зростала дитина під опікою. Думали, що хоча б одну чи дві дитини ми візьмемо із притулку, щоб надати їй шанс на нормальне життя. Весною в їхній родині з'явився 12-річний Микита. Процес був непростим. Навіть коли там дитина потрапляє в родину шляхом вагітності, це ж не відбувається за пару тижнів. Це довгий процес. Тут так само, поки зберуться всі документи, поки пройде навчання. Наразі може трошки все затягуватися, бо десь потрібно почекати, поки група збереться. От коли ми збирали документи, там то світло відключали постійно, то ще щось. Тобто через ці от нюанси, які можуть виникнути саме під час військового. Стану. Знайомі часто кажуть, Микита дуже схожий на Олексія. Подружжя вбачає в цьому знак долі. Перший раз ми дізналися про існування Микити. Це моїй дружині показала подружка його. Вона з ним знайомилась, але через його вік вона не змогла його взяти до себе. І просто нам порадила, коли вже ми тільки-тільки, мабуть, почали збирати документи. Вона показала Насті, сказала, що є такий гарний хлопчик, любить собак там. Але йому 11 років. На той час ми не розглядали дітей таким віком. І вже в останній день, коли ми закінчили останній день курсів, ми вже збирались додому, і я просто клацав Фейсбук, і там в сторіс саме в Рудані так трапилось.
була об'ява, що хлопчик шукає сім'ю. І ми так поспілкувалися, і вже коли їхали з курсів з Дніпра, то ми вже знали, мабуть, що це буде наш саме син. Микита – відкритий, комунікабельний хлопчик. Попри те, що дитинство йому випало непросте. Ми в Микиті четверта родина вже потрапили. З ним познайомилась моя знайома. Вони теж хотіли взяти дитину під опіку. Ну, так виявилося, що він їм не підійшов. І ми їхали саме за ним, ми не їхали обирати. До певного часу родина і гадки не мала, що у Микити є маленька сестра, якій усього 2 роки. Руслана, це виявилося як така несподіванка, бо ми не знали, що в Микити є ще хтось. І коли дізнались про неї, то теж вирішили її забрати. Руслана у родині 2 місяці. З початком війни з будинком дитини дівчинка була евакуйована. Тож Анастасії довелося їхати за нею за кордон. Коли перший день вони повернулися з Нідерландів, я їх зустрів з квітами, з кульками. І вона злякалася зразу. І для мене це був трошки шок, я не очікував такого. І я думав, це буде біда, зовсім біда, що я не зможу навіть до неї підходити. Але там буквально наступний день вже ми з нею разом гралися. Це дуже активна дитинка, яка потребує постійної уваги. Постійно вона десь щось співає, танцює. Поки ще ми не вирішили питання з садочком. Настя сама сидить з дитиною, шукаємо няню, думаю, що буде там періодично з нянею займатися, може в якийсь там типу Монтессорі. У родині Руслана почала набирати вагу та більш впевнено триматися на ніжках. Ми взяли 8 кілограмів, наразі 9 вже важить. Вона постійно хоче обійматися, цілуватися, тільки навчатися не хоче. Да. Тільки оце балуватися, обійматися, це любить. В неї дуже гарний апетит, я б сказала, навіть занадто гарний. Вона досі ще не може наїстися, вона постійно голодна. І скільки не давай, все одно ще щось хоче. І вона вже і більш контактна. Ми коли тільки приїхали, вона чоловіків всіх лякалася. Льоша її не міг взяти на руки, бо в неї істерика була. Ми потім так собі думали, ну, мабуть, тому що ніколи не бачили вони чоловіків, бо вихователі здебільшого це жінки. І дитина так боялася. Ну, зараз вже нормально контактує і не тільки з ним, а й так на вулиці всім маше, поцілує, роздає, все нормально. Обоє дітей потребують ласки, як компенсації за роки без батьківської любові. І Микита, я не думала, що так буде, бо він вже більш дорослого віку, але, мабуть, в таких дітей є таке відчуття недолюбленості. Микита каже, спочатку не дуже хотів сестричку. Переживав, що йому бракуватиме любові та уваги, яких нарешті дочекався від нових батьків. Я хотів більш дорослішого брата, щоб з ним гуляти. Та, давайте візьмемо когось років 8, щоб було, щоб він вже і посуд мив, і пересказував йому, і щось таке. Залучити до якихось хатніх справ вже хотів. Ні, ну ще попогуляти, з ним порозговарювати. Батькам вдалося знайти слова, які б переконали хлопчика. Ми б казали про це, що ми б хотіли об'єднати сім'ю, щоб ти був і сестричкою. Я пояснив йому, що це найближча людина у світі, яка в нього є. Пояснив йому, що зменшення уваги буде лише через те, що поки вона маленька, що їй потрібно більше уваги. Але любов, і ми так само будемо поділяти на вас двоїх, ти не будеш там чимось обділений. Намагаємось так само займатися з ним, так само гратися там на вихідних, коли є час, кудись виїжджати і гуляти разом. Нині родина піклується про виховання та розвиток обох дітей, аби надолужити втрачене. Він вже краще читає, ми вже там дещо вивчили по географії, англійською з ним займаємось. Ну, потроху наздоганяємо. Спортом займаємось, намагаємось якось займатися розвитком дитини. З Русланою важче, якщо з Микитою важко займатися, то Руслана взагалі не хоче. Я тільки саджу її щось показувати, якісь кольори, тварин вчити. Вона зразу ні, психує, викидає ті розвивашки, Маша показує. І уходить.
Обоє дітей підлягають усиновленню, хоча мають біологічних батьків. Однак у тих життя затуманене залежністю. Позбавлені батьківських прав. Так, Микита давно позбавлений. Руслану лишили в пологовому будинку одразу після народження. Тож вона вже теж наразі позбавлена. Вони можуть бути усиновлені. І опіка – це просто як тимчасова, щоб діти швидше потрапили до родини. І Руслану, ну так як вона за кордону, вона була евакуйована, то я мала змогу її тільки під тимчасовою опікою завести. Ми їх брали саме для усиновлення. Чекаємо саме судового процесу. Як ти звертаєшся до Насті і Олексія? Мама, тата. Це зразу так повелося? Чи потрібен був час? Розкажи. Повинен був час. Пару місяців десь. Вони добрі, рішились мою сестру забрати. Хлопчик раніше полюбляв футбол, а тепер захопився боротьбою. Він вже здобув свою першу медаль і скоро в нас ще змагання будуть на початку лютого. Микита навчається у 5 класі, має улюблені предмети – інформатика, мистецтво, технології. Разом з мамою вивчають англійську, з татом читають книжки. Наразі Гаррі Поттера. Хлопчик уже замислюється над майбутньою професією. Я хотів стати пожарником, але потім знав, що є IT, і захотілося туди піти. Анастасія зізнається і не думала, що стане мамою одразу двох дітей. І саме такого непростого віку. Я не хотіла до 3 років дитину і не хотіла підлітка. Ну, як бачите, тепер є підліток і дитина до 3 років. Я зараз думаю, що воно прям так і класно вийшло, і мені подобається. Я прям насолоджуюсь цим віком. Я рада, що все сталося, як сталося. Через брак батьківського досвіду подружжя постійно навчається. За плечима курси майбутніх батьків у Дніпрі. Вони пояснюють саме нюанси, як виховувати прийомних дітей, бо виховання буде різнитися від біологічних. Люди можуть дізнатися більше, можуть послухати різні випадки, мати більше інформації, щоб остаточно вирішити для себе, чи готові вони на цей крок чи ні. Щоб потім не відбувалося так, як в нас часто, на жаль, відбувається, і діти знову не опинялися у закладі. Олексій розповідає, що таке дитбудинки, знав з дитинства. Коли мої батьки займалися волонтерством, я дуже рідко з ними їздив саме по дитбудинках, бо мені важко було саме емоційно, тому що ми приїжджали, дарували подарунки, гралися з дітьми, і потім я розумію, що я повернусь додому з батьками, і моє життя просто буде таке саме, а ці діти залишиться, і може хтось із них навіть не буде знати, що таке там батьківське там любов і підтримка. Мені було важко зрозуміти, як саме можна обрати собі дитину. Я собі, ну я знаю саме процедуру цього, що тобі дають анкети, там що надсилають на пошту. Ти розглядаєш їх, спілкуєшся, дивиш їх там діагнози, поведінку і приймаєш рішення брати цю дитину чи ні. Для мене це було б, мабуть, найважчим процесом. Із цього, бо я не уявляю, як можна відмовитись від якоїсь дитини, а якусь взяти. І так доля вирішила, що ми зовсім не обирали. Олексій каже, хотів би, аби всі діти жили в родинах. Це треба більше популяризувати. Про це мало інформації взагалі. Коли ти з цим стикаєшся, ти розумієш, наскільки мало інформації є у нас. Саме української дуже мало. Важко дізнатися сам процес. Важко дізнатися, як потім з дитиною себе поводити. Це треба, мені здається, більше реклами, більше фільмів, більше гарних прикладів, щоб люди бачили, що це не так страшно, що із цим можна жити, і кожна дитина потребує, ну, батьківського піклування. Вікторія Добровольська, Олег Каплій, Денис Захаров. Постфактум. Не лише дорослі, а й діти. Вже 2 роки, як волонтерство стало способом життя багатьох українців. До підтримки захисників України долучаються цілими колективами. На цьому тижні наш журналіст Михайло Бистров спілкувався з учнями і педагогами 58-ї Криворізької гімназії.
З облаштуванням укриттів у криворізьких гімназіях і ліцеях у дітей з'явилася можливість відвідувати шкільні колективи. З можливістю проводити офлайн-консультації у місті працюють 117 закладів освіти. Та не лише навчання, а й спільна справа об'єднує школярів. Цього навчального року ми маємо можливість чути дитячі голоси в школі. Завдяки тому, що так гарно у нас упорядковане бомбосховище, і в тимчасовому укритті всі діти можуть навчатися одразу. Тому діти виходять на офлайн-консультації 5 разів на тиждень. Вони спілкуються, вони граються, вони дружать, вони навчаються. Ще саме головне, вони беруть дуже активну участь в волонтерській діяльності. Колектив 58-ї гімназії – активний учасник волонтерських акцій. Діти охоче беруться до справи, коли мова йде про підтримку захисників. Розповідають, потрібен дрон чи генератор, діти готують різні смаколики і продають їх на ярмарку. Виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки, збирають теплий одяг та ліки для бійців. Ми називаємо себе волонтерами. Ми – це і учні, і вчителі, і наші батьки. Ми всі разом допомагаємо захисникам. Збирали кошти на дрон для перемоги, назбирали аж 28 тисяч гривень. Разом з патроном продавали смаколики, які випікали наші мами і бабусі. Волонтерство в нашій школі – це дуже активна частина нашого життя. Ми і плели сітки, ми збирали на дрон. Ми купували турнікети, ліки і термобілизну для наших воїнів. Знаєте, робили все те, що роблять всі освітяни Кривого Рогу. У цьому році діти і педагоги продовжують волонтерські справи. 17 січня в межах шкільної ініціативи «Підтримай воїна» в гімназії проходять кілька акцій «Зігрій воїна», «Ворогам кришка» та «Оберіг для воїна». Я і мої друзі не тільки навчаємо, спілкуємось, а й робимо добрі справи. Акція «Підтримай воїна», яка проходить у нашій гімназії – це ідея шкільного парламенту. Акцію «Ворогам кришка» проводять у нашому місті благодійний фонд «ОВЕС» та громадська організація «Набат Кривбас». Зібрані пластикові кришечки здаються на переробку, а виручені кошти направляють на купівлю дронів. У межах акції «Зігрій воїна» та «Оберіг для воїна» в гімназії виготовляють окопні свічки, обереги, в'язані теплі речі для бійців 17-ї танкової бригади. Ми будемо плести шкарпетки, теплі речі. Ми будемо виготовляти окопні свічки, обов'язково смаколики, для того, щоб зігріти наших воїнів. А ще для того, щоб всі відчували себе потрібними в такий буремний для України час. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Постфактум. І це все на сьогодні. Ви дивились «Постфактум». У цій студії зустрінемось вже в лютому, рівно за тиждень. Нехай він буде спокійним. Тримаємося. Одяг ведучий від студії одягу «Вовка».